Мені тут крутить 10 метрів, скажу, не іди, це я кажу. Через... Ви там були на тих кампах? Я вже тут, там був, тут був. Ні, там, там. На оцих? На тих. Я не знаю, де. Через двір пройдіть і на ній. Ви здалека приїхали? З Польщі. Добрий день. Ми вже були, ми вже як з Колумбаса приїхали. Ми вже пили 10 разів, ми перевірили. А чого ви туди сюди? Я вже пішав, ми вже пішав. Ми вже 10 разів. Ми там з Лубаса.